Житель Полтави Михайло Гречуха вперше цього року вийшов на зимову риболовлю. Утка, на кінці мормишка. На мормишку чіпляємо мотиля. І потихеньку його так зображаємо, як він в натуральному віді. Він стрибав, мотиль – це такий червячок, лічинка комара. І от воно такі движення повторяємо, як він в природі. Він от так от стриба, потім опускається. І ми так імітируємо. І окунець або ж пліточка хватає. І так виловили. Оп. От вам повезло. О, клас. От вам, пожалуйста. Окунець, з нього проку ніякого, да? Але ж зараз ми його поставимо на жерлицю і попробуємо піймати щуку або ж судака, хищну рибу. Ну. За словами рибалки, лід на цій ділянці річки промерз до 15 сантиметрів. Я притримуюсь таких правил, що на тонкий лід не виходжу. Є плишня, плишня. Це плишня, якщо з 3-4 ударів не пробивається льод, то можна вже пробувати виходити. Виходимо на льод не раді риби ж, а раді того, щоб якесь задоволення отримати. Якщо товщина льоду приблизно 10 сантиметрів, то на льду можна знаходитись. Але ви повинні зважати на те, що біля очерету та посеред річки або біля впадання ручейків або якихось певних стічних вод лід значно тонший, тому що там є течія і тепла вода. За словами Ольги Батури, товщина криги нині до 12 сантиметрів. Через зменшення рівня води у річці під льодом утворилися пустоти. Біля берега така крига може потріскатися та опуститися. Якщо ви бачите, що лід нижче, не підходьте до цього місця, тому що ви навіть можете потрапити в пастку, у вас нога може застрягти, і лід ходить, він рухомий. І, можливо, навіть перелом ноги. В минулому році сталося 13 нещасних випадків з людьми на воді в зимовий період. 11 людей загинуло, серед них один неповнолітній. В цьому вже році стався один нещасний випадок, людину вдалося врятувати. Щодві години фахівці рятувально-водолазної служби інформують людей на березі або на льоду про правила поводження на воді. Якщо ви провалилися, то ви повинні знати, що на лід ви повинні всією вагою натискувати і вилазити за допомогою рук і ніг. Не вставати на ноги зразу ж, якщо ви опинились на льду. Ви повинні повзти десь приблизно 3-4 метри. І повзти саме з того місця, з якого ви прийшли. На Полтавщині морози протримуються ще 3 дні. 14, 15, 16 очікується погода без істотних опадів. Щоправда, в нічні та ранкові години можуть відмічатись місцями тумани. Вітер буде південно-західний, слабкий – 3-8 метри за секунду. Нічна температура в межах 3-8 градусів морозу, а денна температура в ці дні вже буде близькою до нульової позначки. За словами Олени Панченко, із 17 січня температура повітря буде від 2 до 5 градусів тепла. А з 18 січня і до кінця наступного тижня в області очікують потепління до 9 градусів вище нуля. Каріна Попова, Сергій Єрохов та Богдан Казирід. Суспільне новини, Полтава.